терміни. Тому що часто то, що написано до ночі є визначено, не завжди відповідає дійсності. Різні, коротше, терміни на різних сайтах пишуться, а там внизу під цим сайтом написано, хто держав тримач ліцензії, по-моєму. Декілька видів ліцензій є. Треба розібратися в самих ліцензіях, що яка ліцензія означає. Я знаю, значить, на от YouTube є два види ліцензії, там Creative Commons і ще стандарт. Хто тримач цих ліцензій в інтернеті, розповсюджується інформація, завжди не запишеться на якомусь ресурсі. Відповідно до норм міжнародного законодавства, як я поняв, там якийсь є стандарт, треба його вивчити і подивитися, як різні терміни на різних мовах, що вони означають в різних країнах світу. І що по міжнародному законодавству воно має бути значить одне і те ж саме в принципі. Я там збіг цілий списочок вибрав термінів, які самостоятельно вивчити. Розуміння, якось так, думки на хвилину.